Грядочка за пунктами. А це малеча араукарія чилійська. Дві зими у відкритому ґрунті. Але всі ці роки була завалена взимку снігом. Як вона витримає без снігу мінус 20, не зрозуміло. Будемо подивитись. Пунці зимують без проблем взагалі. На зиму скидають вологу, перетворюються такі лепешки і ложаться на ґрунт. Маленький секвоя дендрон. Треба прополоти, але все ніяк руки не доходять. Юбка, падлюка, викинула цвітоніс чи квітконіс. Пунцій сажав просто, втикнув їх у кучу щебня. Їм тут дуже подобається. Взагалі безпроблемні рослини. Не знаю, що то за калючки, але вони мені сподобалися, і я їх притягнув знизу з пустиря. Докотився. Починаю вже підбирати бур'яни. Але ж гарненькі. Хто там прийшов? Компанейський кіт.